Ви не смієтеся. Зо мною така історія приключилася. Якось я повертаюся додому. Ну, перебрав трохи. З ким не була. І оце так думаю, прилягу там у ліску на травичці, дай покимарю. Ну і так собі лежу, дивлюся. Йде голодний лев по стежці, злющий аж кипить. Раптом бачить на травичці п'яний заєць спить. Ну як? Лев узяв мене за вухо. Дочі підвів, каже, де ти залишався? Взяв би тебе біс. А я так, знаєте, стривенувся, чмехнув і сказав, що, старик, померти хочеш? Положи, де взяв. Молодець! Браво, браво! Остався, що мучиться. Я не вибачаюся, бо не можу.